Дім мами. Так називатиметься притулок, який облаштують ось у цьому будинку позаду мене. А придбала та займається його облаштуванням Івано-Франківська благодійна організація «Час добра та милосердя». IT-компанія зголосилася допомогти нашому фонду, благодійному фонду «Час добра та милосердя» придбати будинок, який спрямований під проект «Дім матері та дитини», де будуть проживати мами з діточками, які опинилися тимчасово в кризовому стані. Перша мета, каже жінка, щоб дитина не потрапляла до дитячого будинку, а залишалася поряд із мамою. Робота над цим проєктом розпочалась ще навесні 2020 року. У нас є стіни поштукатурені, є стяжка чорнова на підлозі, є стелі, які треба закривати гіпсокартоном, у нас є вікна металопластикові вже поміняні. На даний час у будинку ще немає води. Тобто нам треба копати скважину, для того, щоб або під'єднуватися до місцевої труби, якщо вона десь тут проходить. От, власне, ми зараз цим питанням займаємося, щоб вияснити. Далі потрібні внутрішні роботи, потрібні зовнішні роботи, утеплення, перепроекти кімнат, потрібні внутрішні роботи, це є повністю підлога, стіни, стелі. Наразі у будинку є 12 кімнат, але деякі з них планують розділити. Ми плануємо до 20 кімнат, де буде знаходитись мама з дитиною. Відповідно, ще буде і санвузли, буде столова, буде бібліотека, буде їдальня. Тобто все так, як має бути для такого проєкту, для такого дому. Час реалізації всіх необхідних робіт залежить від коштів, які вдасться залучити організації. Проте допомогти їм можна не тільки фінансово. Кожна людина ще може допомогти особисто. Наприклад, навіть же ж у нас от зараз є велика до поясу, скажімо, трава. Може, наприклад, людина прийти покосити цю траву, або якщо це внутрішні роботи, допомогти зробити кімнату, пошпаклювавши стіну на благодійній основі. Тобто людина може залучати власне свої сили не суто фінансовими коштами, а просто допомагаючи нам фізичною працею. Матері, які проживатимуть у цьому будинку, отримуватимуть комплексну допомогу, яка включає роботу з психологами та педагогами. Наша мета – допомогти мамі почати нове життя, якщо є в неї це бажання, з чистого листа своє життя. Тобто, і в подальшому допомагати з працевлаштуванням, допомагати з навчанням. Час перебування у притулку не матиме обмежень, розповідає Валерія. Тому що ми розуміємо, що ситуації можуть бути зовсім різні. Одній мамі може бути достатньо місяця для того, щоб вона реалізувалася і могла самостійно вже знаходитися в самостійно з дитиною проживати, а іншій мамі може бути знадобитися і півроку, і більше. До слова, біля будинку є близько 14 соток землі. Там планують встановити дитячий майданчик. Мар'яна Джерч, Володимир Кріціянов, телерадіокомпанія «Раї».